Через сильні морози та снігопади на Дніпрі під Черкасами почалася масова задуха риби. Місцями іхтіологи вже фіксують критичну норму кисню у воді. Аби не допустити мору, рибалки-любителі та промисловці вийшли на лід. Чим і як рятують, дивіться далі. Це турка, звичайно. Це не промислова. Першими від зимової задухи почали гинути найвразливіші види риб. В основному це плітка, верховод, окунь та судак, розповідають рибалки. За норми 6-8% рівень кисню у воді місцями вже впав до критичних 4. Це сталося через сильні морози та щільний шар снігу. Під кригою зараз суцільна темрява, а без доступу сонячного світла підводні рослини не здатні виробляти кисень. Близько 20 сантиметрів, 20-25 сантиметрів. Цього достатньо, да, щоб сонячне світло не попадало, як я вже казав. І така ситуація зараз майже по всьому Дніпру і його притоках. Аби забезпечити рибу киснем, вже четвертий день на кризі кипить робота. У найпроблемніших зонах небайдужі рубають ополонки та забивають скоченим очеретом. Допомагають рибоохоронним патрульним, які через великі площі водного плеса не можуть впоратись самотужки. Наші патрульні працюють спільно з рибаками, промисловиками, з любителями, які відзвукнулися на наші так би заклики. Приїхали сюди для того, щоб зробити цю роботу. Там, де є течія, проблем із киснем немає. Ополонки пробувають люди здебільшого на відмежованих від русла ділянках. Після зимового скиду рівень води впав на понад 2 метри, і величезні плеса виявились відрізаними від Дніпра суходолом. Своїм електробуром Ярослав зробив майже 6 сотень лунок. Каже, на заклик про допомогу відгукнулося немало таких, як він, рибалок-любителів. Але впевнений, їхня робота була б ефективнішою, аби про Дніпро дбала і сама держава. Адже подібних замулених приток безліч. Задля того, щоб не було цієї ситуації, всього-навсього треба прорити з моїм снарядом 200 метрів заходу від Дніпра. Тоді просто риба зможе сюди зайти прикладово на зиму, якщо тут буде задуха. Звичайним образом вона розвернеться і піде собі в Дніпро на більше русло. Ситуація на Дніпрі поки що не критична, але з відлигою сніг на кризі розтане, а коли замерзне знову, то утворить додатковий сонценепробивний прошарок льоду. Станіслав Кухарчук, Балу Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.